Суми залило. За дві доби місто накрила одразу двомісячна норма опадів. В природі така погода лише на користь після тривалої серпневої засухи. А от сумчанам злива принесла чималі клопоти. Небайдужі містяни викладають у соцмережі фотофакти. Біля входу у парк «Казка» провалився тротуар, водою залило дитячі майданчики і території житлових будинків. Дісталося і великим рекламним конструкціям. Так, на проспекті Лужби впав бігборд. У гідрометцентрі ж заспокоюють, дощі ненадовго, і до Сум приходить бабине літо. Вже починаючи з завтрашнього дня, очікується досить таки тепла, як для кінця вересня, погода без опадів. Температура повітря вночі стане видима від 4 до 6 градусів тепла, а в день 15-16, а в окремі дні до 18 градусів.